Добрий ранок, це Артем Іпатов із проєкту «Що там?». Добрий ранок, і це Світлана Сліпченко, яка сьогодні без голосу, та тим не менш від проєкту «Вокщек». І сьогодні ми традиційно поділимося новинами, від яких не хочеться здохнути. Ну, напевно, починаємо з дуже хороших новин, які прийшли з Литви. Литва викупила два комплекси зенітно-ракетних комплексів «Насамс». Або «Насамс» їх ще так називають, я не знаю насправді, як це правильно. І які вони хочуть передати Україні. Я, напевно, вже не перестаю постійно дивуватися країнам Балтії, які кожного дня щось передають нам, знаходять можливості, навіть попри те, що багато хто думає, що це дуже маленькі країни, в яких нема фінансів і так далі, і в них є ще купа своїх проблем, але ми радіємо, якщо хочете допомагати Україні, робіть як Литва. Та взагалі рівень русофобії у цих країнах, він такий конкурентний з нашим, тому що я і сама була в Естонії вже у грудні 22-го року. Я чула чимало історій про литовців, латвійців, які просто були готові бити морди росіянам просто за те, що вони існують, за те, що вони приїхали у їх країну і щось там ще умудрялися говорити про українців. Да, це моє особисте враження, але воно позитивне, воно класне, ним хочеться ділитися, тому що це отака маленька дрібниця, маленьке зернятко того, що у світі нас продовжують підтримувати. І до інших новин того, що ми отримуємо від наших західних партнерів, у нас ще є Німеччина, яка дуже довго відставала від усіх інших, вона ніяк не могла розкачатися, ділитися зброєю, вона там все вирішувала, чи можна, чи не можна. Я не розумію, чому вони так довго думали, але тепер, здається, вони надолужують все втрачене. Зокрема, Міноборони Німеччини цього тижня оновило список допомоги, наданої Україні, і до нового пакету вже увійшли і радіолокаційна система повітряного огляду, і мостоукладальні машини, і мобільна система розмінування, і навіть трошки вантажівок. І крім того, Німеччина передасть Україні ще 45 установок «Гепард» для посилення протиповітряної оборони. Навіть 15 з них вже найближчими тижнями мають надійти, а решта до кінця року у співпраці з США. Це що стосується гепардів, які будуть передавати, я думаю, що багато хто з нас звернув увагу, що стає трохи легше спати через те, що ми збиваємо вже більше, ніж збивали раніше. Це завдяки якраз оцим системам, які можуть збивати в тому числі і шахеди, навіть якщо буде пряма відомість, вони можуть збивати навіть ракети. І такі випадки теж є. Тому дякуємо Німеччині, що надсилає нам зброю для нашого захисту. Ще цікавих новин, які я знайшов на цьому тижні, це те, що Україна буде у партнерстві з європейськими виробниками виготовляти роботизовані системи для розмінування. Це досить складна тема для України, ми взагалі не маємо можливості розміновувати в таких кількостях таку кількість територій, і звичайно, що це є проблемою. В чому це плюс для нас, те, що в Україні все-таки буде локалізоване виробництво цих систем, і якщо вони будуть виходити з ладу, їх треба буде ремонтувати, нам не треба буде чекати виробників, ми зможемо це робити на території країни. Ну і розуміючи те, що все-таки Україна – це найзамінованіша країна в світі, і, на жаль, так, це складний, сумний, але полігон для вивчення і розвитку технологій, і ми зможемо задіювати такі сучасні компанії, як з Хорватії і Данії, які можуть поділитися з нами технологіями розмінування і виготовлення подібних машин. А на додачу, новим пакетом допомоги для України ділиться і уряд Австралії на суму 110 мільйонів доларів. США також оголосили про нову партію військової допомоги. Міноборони США офіційно, їх прес-служба про це оголосила. І загалом підтримка триває ще і на фінансовому рівні. Тобто ми поговорили так багато про зброю, і ми щотижня згадуємо нові поставки зброї. Але загалом для існування держави і для того, щоб ми навіть не просто існували, а існували ефективно, впроваджували реформи, продовжували шлях до Євросоюзу, підтримували гідний рівень життя. Для всього цього у нас ще існує і фінансова підтримка від наших західних партнерів, і це саме Міжнародний валютний фонд. Він також оголосив про надання траншу у розмірі 890 мільйонів доларів США. Це за механізмом розширеного фінансування, і це пряма бюджетна підтримка.
Щодо інвестицій в країну, чудова новина, яка зараз лунає з Туреччини. Байрактар погодив, компанія Байрактар погодила і отримала ліцензію з урядом Туреччини на те, що вона буде повністю цикл складання безпілотних літальних апаратів виробляти в Україні. І це дуже чудово, бо я прочитав кілька разів, Туреччина вироблятиме в Україні не тільки ці байрактари відомі ТБ-2, які літають в Україні, але також байрактари Акінчі, ті, які схожі на маленькі літачки, до яких, до речі, ми будемо виготовляти двигуни. І це круто для України. Це попри те, що в Україні йде війна, в Україну можна інвестувати, можна і треба інвестувати, і обсяг цих інвестицій буде там під 100 мільйонів доларів. Це круті цифри, нові виробництва в Україні – це клас. І компанія також говорить, що в 2025 році буде запущено це виробництво. До речі, цього тижня була на конференції, яку проводили «Прозоро продажі», 5 років реформі малої приватизації. Якщо говорити про всі ці інвестиції, про те, як держава позбавляється проблемного, неефективного майна, і як бізнес готовий його купувати, інвестувати туди, створювати нові робочі місця, нову продукцію і, власне, платити державі податки, тобто, що набагато ефективніше, ніж коли це майно просто стоїть і гниє, просто тому, що воно у державній власності, а держава не може цим управляти, то ця реформа теж продовжується, вона має напрочуд чудові результати навіть в умовах воєнного стану, продається і комунальне, і після деяких законодавчих змін відновили продаж і державного майна. І просто чому згадуємо про це? Тому що часто цю реформу, як і багато інших реформ, дискредитує Росія. Може, ви навіть колись чули різні фейки про те, що нібито держава розпродає школи, лікарні, ледве не якісь там суперприбуткові великі підприємства, і все це, щоб розплатитися за кредитні борги перед тим самим МВФ, які я згадала, або за зброю, про яку ми щойно поговорили. Ну, все це насправді не так, і насправді реформа почалася до початку повномасштабного вторгнення, і почалася не для того, щоб розплачуватися з кредиторами, а для того, щоб держава могла отримати живі гроші, спрямувати їх туди, куди це потрібно людям. Якщо це міста, наприклад, Львів. Львів заробив мільярд на малій приватизації. Це дуже успішний результат. Не кожне місто може похвалитися схожими результатами, успіхами. І приклад Львова в тому, що виручені кошти, вони йдуть далі на соціальні ініціативи міста. Так само і держава, вилучені кошти, да, вони йдуть зараз на потребу оборони, але загалом вони мають іти і на, власне, соціальні потреби, на покращення якості нашого життя. Тобто цього тижня була така річниця реформи, важливої, класної, про неї не так багато чули, як про медичну реформу, скажімо, або про судову реформу, але мала приватизація, вона ще, крім цього ефекту для бюджету, для міст, для держави, для людей, вона ще важлива і тим, що вона має антикорупційну складову. І, відповідно, вона ще і підсилює, підштовхує наш рух до Євросоюзу і до НАТО. Продовжуємо класні новини. Зараз новини від українських компаній в Європі. Ми радіємо тому, що Нова Пошта на цьому тижні оголосила, що вона відкрила перше відділення в Румунії. Потім Нова Пошта оголосила, що вона відкрила перше відділення в Берліні. І це чудово. Це в тому числі крутий сервіс, швидкі доставки. І ми радіємо тому, що українські компанії можуть конкурувати навіть на таких складних ринках і насичених ринках, як ринках Європи. Та більше того, мені здається, Нова Пошта буде ефективнішою за деякі поштові сервіси Європи, тому що чула від знайомих, що пересилання посилок у європейських країнах, це не так, як у нас з Новою Поштою. Ти вчора ввечері замовив це в інтернет-магазині, сьогодні до обіду воно вже в тебе на руках у найближчому відділенні або цих комірочках, боже, як вони називаються, неважливо. Там ти чекаєш тижнями, щоб отримати малесеньку посилочку. І мені здається, Нова Пошта просто навчить європейських операторів, як працювати. Дай Боже, єдине, що я переживаю, щоб причина цих затримок не була європейська бюрократія, бо ми все-таки розуміємо, що щоб переїхати Європою посилкам, все-таки складніше,
ніж сісти в машину чи в потяг і перетнути там континент з півдня на північ або в будь-якому напрямку. Ще з крутих новин на цьому тижні, що я побачив, це була новина про те, що в Україні виробникам, які хочуть знаходити рішення, антишахедні так звані рішення, які могли би знайти сучасні підходи до боротьби з дронами-шахедами або подібними дронами, міністерство, наше українське міністерство оголосило, на чолі з Федоровим, оголосило, що виділяють $1 мільйон кожному з таких виробників на грантовій основі для пошуку ефективних рішень. І це дуже круто. Як на мене, ми бачили круті кейси, які спрацювали Український культурний фонд, який виділяв гранти на рішення. В принципі, взагалі такий підхід, як реалізований взагалі в загалом в стартапах, коли там з 10 стартапів стріляють 2-3 стартапи, але тим не менше інвестиції в подібні стартапи відбивають інвестиції і дають і прибуток, і дають і соціальний, в тому числі ефект. В даному випадку, як на мене, це дуже крутий підхід. Це було не просто так, був проведений хакатон, на якому обрали переможців і будуть виділяти гроші під реалізацію цієї програми. Тоді виходить, скучні раніше хакатони були? Що там, не знаю, могли шукати якісь рішення, ну, абсолютно буденні, споживчі, а тепер такі нетривіальні завдання. І хто б подумав колись, що для нас це буде хорошою новиною? Такі речі пов'язані дуже сильно з військовою справою. Утім, це класно, що є інноваційні підходи, і держава гнучка. І, ну і знову таки, ну, от хіба це можна порівняти із бюрократизованою Європою? Ти можеш собі уявити в Європі, там, не знаю, хакатон вибирає стартап, який буде для держави робити якусь штуку по обороні? Ну, чомусь мені здається, що це не для консервативного іншого світу, а це, можливо, було б лише в Україні. Мені здається, що найбільша, напевно, і найскладніша для Європи проблема в тому, що, і в принципі розуміння того, що відбувається в Україні, в тому, що те, що зараз відбувається, відбувається в досить сучасний технологічний вік. Тобто навіть прокладання того самого інтернету, який відбувався там останніх 20 років, досить інтенсивно, LTE-сеть, мережі, всілякі інтернет-технології, які розбудовувались в Україні, вони набагато сучасніші, ніж, припустимо, там будь-які європейські, бо у нас є колега, який працює з нами з Туреччини. Це просто великий жах від передавати файли з Туреччини, як виявилося, в Україну, бо там, ну, просто не можна порівняти зі швидкістю інтернету, яка є в Україні. Тому Європа, напевно, бачачи те, що ці інвестиції в Україні вистрілюють, сподіваюся, так само теж будуть відповідно оновлювати своє бачення того, як це має відбуватися, в тому числі в них. Але, звичайно, що є теж в нас невеличкий острах, що якщо ми станемо частиною, точніше, напевно, навіть не якщо, а коли ми станемо частиною європейської родини, ми можемо, будемо потерпати трохи від цієї бюрократії, яка є там зараз у них. Але тим не менше, Європі є в тому числі чому повчитися в нас, бо ми все-таки напрацювання ті сучасні, в тому числі, як ти згадала, мала приватизація, ця реформа, напевно, не була б успішною. А її, до речі, теж на конференції зі стартапом порівнювали, бо це правда, 5 років тому був стартап, а тепер це реформа національного рівня. Яка, до речі, відбулася завдяки тому, що все-таки вона була частинкою прозоро продажів, тобто прозоро приватизації, тобто був той самий механізм взяти до уваги через конкурси і аукціони продаж цього майна без участі чиновників і так далі. Тобто це ж і було продовженням реформи. Тобто це вже був абсолютно. Ну і знову таки, це боротьба з бюрократизацією, тому вірю, що ну якби ми не прагнули в Європу, ми маємо прийти і змінити правила. Ми маємо там встановити правила того, що ніякої бюрократії, картку можна відкрити онлайн з телефона о 2:00 ночі, завжди, коли тобі це треба, а не через офіційне листування з банком, знову таки поштою, яка тиждень буде відправляти тобі ці листи. А не знаю, нова пошта умовна відвезе твою посилку з Києва у Берлін, може так само швидко, як з Києва в Одесу. Бо я ж правильно пам'ятаю, у нової пошти ще аерокомпанія є. Так, вони запустили, якщо не помиляюсь, в них є один літак. І теж я так розумію, що просто це справа часу. До речі, щодо нової пошти, цікаво, я на цьому тижні прочитав,
Не пам'ятаю, хто це засновник чи CEO Нової пошти прокоментував, чому вони прокоментували, чому вони вийшли на ринок України для залучення грошей. Тобто вони вийшли на внутрішній ринок облігацій і хочуть залучити там щось до мільярда гривень. І коментар, як на мене, був абсолютно логічний. Він каже, якщо ми хочемо залучати гроші, в тому числі за кордоном, ми маємо показати, що ми можемо успішно залучати гроші в країні, що у нас є довіра українців до нашої компанії. І це прям, ну, просто надсучасний кейс, як на мене, і реально підтримую в тому, що не обов'язково йти на зовнішні ринки. В Україні є гроші, як колись казали, що там під матрасами у людей лежить там 200 ярдів гривень. Ці гривні можуть працювати на економіку країни. Чому ні? Пригадую оці всі великі збори, коли за кілька годин збирали люди мільйони гривень, і одні з жартів, які почали з'являтися, і це ми ще долари не міняли. І, до речі, продовжуючи тему сучасних сервісів, Дія оголосила, що вона буде запускати 5 нових сервісів застосунку. Це сервіси, які пов'язані з розмитненням автівок, перереєстрацією автівок. І це, напевно, для тих, хто довгі часи перебуває в чергах, розмитнюючи свою машину або перереєструючи і реєструючи свою машину в сервісах МВС. Бачучи, все-таки, можу сказати, навіть я нещодавно з другом, ми були в подібному сервісі. Все одно, так, це все сучасно, вже виглядає досить схожим на ЦНАПи, але все одно незрозумілі люди заходять в кабінети, хтось когось проводить і так далі. Все це все одно продовжується, тому це треба повністю автоматизувати і забороняти, бо все-таки ми розуміємо, що там корупційна складова досить велика все ще. До речі, про сервісні центри МВС. Я просто от нещодавно теж зустрічала ці новини, не впевнена, ну, не перевіряла, але думаю, що якщо це ще не прийнято, то може до цього йде, щоб при здачі на права ще більше було камер, направлених абсолютно всюди. На водія, на інструктора, на заднє сидіння, на переднє, на ноги, на руки, на коробку передач. Тобто, щоб жодним чином тобі ніхто не міг допомагати складати іспит. Чомусь мені так здається, що креативність, назвемо так, цю рису людей, які, зокрема, працюють в сервісних центрах МВС, дозволить обійти і це. Тому, да, ну, от ця автоматизація, коли людського фактору стає, якщо не ноль, то мінімум, напевно, це єдине, що допоможе, ну, хоч якось боротися із проявами, ну, це не зовсім корупції, скоріше, недоброчесності, зокрема, в сервісних центрах МВС. Щодо тих сервісів, які ще будуть в дії, це буде сервіс, який дозволить змінювати місце проживання, так само, в пару кліків, і сервіс, який буде відшкодовувати платникам збанкрутілих банків, і так само, там, всі ці реєстраційні процедури можна буде переходити в дії. Обожнюю взагалі користуватися Дією, просто всі документи під рукою. Найприємніше було під час ковіду, ковідні сертифікати, знову-таки все з тобою. В Америці і то потрібно було ходити з бумажною роздруківкою. В Україні так, у тебе це, сертифікат телефону. І це, знову ж таки, продовження тих реформ, які відбувалися роками. Пам'ятаєте, коли ми свого часу навіть не помітили, як з'явився електронний цифровий підпис, кабінет платника податків, кабінет Мін'юста, в якому можна було б більшу частину сервісів, які зараз є продовженням дії, вже вони були там, перереєстрація ФОП, КВЕДи і так далі, і так далі. Всі ці сервіси були, звичайно, що це круто, що все це зведено в один єдиний зрозумілий інтерфейс, в якому повністю комунікація з державою може продовжуватись і буде комфортною і природною, і ти будеш навпаки з задоволенням користуватися чимось, окрім того, що зазвичай, коли ти йдеш в якийсь держав, раніше так було, вже в мене, слава Богу, нема такого відчуття, коли ти йдеш все-таки в державний орган, у мене нема відчуття, що в мене точно будуть брати гроші. У мене такого відчуття нема вже, напевно, років 6-7, може навіть більше. І можу сказати, що ця от низова корупція в форматі, в якому що ми, ти знаходишся в ситуації, в якій я, окрім як дати взятку, не можу жодним чином скористатися державними послугами, вже, напевно, зникла. І
такого низової цієї корупції вже, можна сказати, її дуже важко, напевно, вже помічати. Це круто. У нас же ще є болота поруч. І там був такий собі мітєж, як вони це назвали. Чесно, от якщо ти дозволиш, то я просто не хочу це обговорювати в деталях, просто тому, що тема максимально незрозуміла, що це було, навіщо, дуже багато різних оцінок, що буде далі, чому це відбулося, до чого це призведе, це не влізло би навіть в окремий подкаст і неможливо верифікувати, наскільки всі ці версії достовірні. Що достовірно, що прозвучало хоча б на офіційному рівні від держави, від України, це позиція голови розвідки Буданова про те, що вагнерівці більше не воюватимуть в Україні. Знову таки, не знаю, хороша це новина чи погана, але це факти, це один із результатів, і він є фактом практично. А щодо інших новин, як там на болотах, приниження Володимира Путіна – це заголовок на новій обкладинці журналу «The Economist». У виданні кажуть, що Путін показав, що не може виконати свій перший і найбільший обов'язок лідера – забезпечити безпеку держави. Так, це знову-таки пов'язано з історією про вагнерівців, про Пригожина, але це дуже позитивний і приємний для нас результат, коли Путіна принижують на міжнародному рівні. І ще одна новина пов'язана із приниженням і черговим потопленням у болотах усієї Росії – це те, що Чехія заборонила російським спортсменам брати участь у спортивних заходах на території країни. Мєлач, як приємно. Так, але я в свою чергу хотів би, напевно, сконцентрувати нашу увагу на тому, що я все більше дивлюся, продовжую дивитися інтерв'ю полонених або там звернення, як вони там, до Путіна. І це дуже смішно. Насправді українці мають розуміти наступну тезу, яка там прям червоною лінією йде. Вони не раді не тому, що їх відправили на війну, не тому, що їх там вибивають, чи вони вмирають в цих окопах, а вони не раді, що їм просто не заплатили зарплатню за кілька місяців. І тому треба звернути на це увагу, що Україна має продовжувати цю боротьбу. Так, це буде складний процес, вже точно зрозуміло, що війна вже надовго, і зрозуміло, що Росія буде нашим сусідом. І... Ну, принаймні, поки не розвалиться. Ну, знаєш, я б так сказав, пам'ятаєш той момент, коли кричали, все, зараз виключать Свіфт, Росії капець. Все, зараз відключать від нафти, Росії капець. Будуть регулювати нафту з Росії капець. Вже ми таких капців так багато бачили, і Росія існує, і я не вірю, що 120 мільйонів людей, чи скільки їх там є, випаровуються за кілька секунд. Це неможливо, і тому нам треба просто шукати нестандартні рішення до досить складних проблем. Тому, українці, будь ласка, підтримайте армію, робіть свої донати, скільки є, 5, 2, 3, 10, скільки гривень є у вас сьогодні можливості підтримати армію, будь ласка, робіть це. Підтримуйте армію, дійсно, тому що, впевнена, сьогодні у вас будуть, це вихідні загалом будуть у вас приємними, теплими, сонячними, і вони такими стали саме завдяки тому, що Збройні Сили України обороняють нас від ворога. Остання новина, яка, як на мене, була чудовою. ЄС вперше виділяє кошти на реалізацію залізничних проєктів в Україні, безповоротні кошти. Це кошти, які будуть направлені на відбудову і розбудову пунктів перетину залізничних на кордоні з Польщею. І це дуже круто, що вони, як ми бачимо, роблять ці програми, допомагають нам. Тобто це вже такий трохи дзвіночок для нас, що ми, напевно, вузька калійку будемо все ближче і ближче до нас вона підходить, розуміючи те, що залізнична реформа, тим більше пунктів перетину, це якраз от про те, що ми будемо переходити на стандарт вузькоколійки Європи. До речі, не перший раз говоримо на цьому подкасті про залізниці, і вчергове згадую, як кайфово подорожувати Укрзалізницею. Ну, принаймні, мій досвід був кайфовим і завжди рада його повторю. Тепер точно закінчуємо? Так, на цьому закінчимо. Біжіть, робіть свою каву і добрих вам вихідних. Гарних вихідних, бережіть себе.